Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що він зустрінеться із Путіним, якщо буде така можливість. Зокрема, перемовини будуть присвячені зерновій угоді. Про це пише Недолу. Далі процитую, що у вересні відбудеться зустріч Великої двадцятки в Індії та Генеральна асамблея ООН у США. Якщо ми знайдемо можливість у цій напруженій обстановці, ми зустрінемося і поговоримо із Путіним віч-навіч, наголосив Ердоган. Турецький лідер також розповів, що найближчим часом на перемовини до Російської Федерації може поїхати міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Натомість турецькому виданню Енні Сефак написало, що Ердоган і сам може відвідати Росію. Може, що відбуватиметься, чому про таке йдеться? Ну, у Путіна є перестороги, чому він не може залишати Росію, а Ердоган підіграє Путіну? Ну, давайте звернемо увагу на те, що ці переговори були анонсовані ще кілька місяців тому. Власне, впродовж майже 2 місяців йшлось про приїзд Путіна в Анкару. Пізніше вже стали припускати про можливі інші формати, можливий візит Ердогана до Москви. Тому якщо дійсно буде візит до Москви, це свідчить про те, що страх це працює як основний інстинкт Путіна. Тобто він не просто невиїзний, він не виїзний навіть до країн, лідери яких можуть гарантувати безпеку. Я думаю, що слово Ердогана важить достатньо багато, і те, що Путін не поїде до Туреччини, це означає лише те, що він керується виключно страхами. Але друге, цілком зрозуміло, так. Прошу, будь ласка, продовжуйте. Що візит Путіна до Анкари і візит Ердогана до Москви – це два абсолютно різні характери візитів. Тобто, якщо від візиту в Анкару Путін міг говорити своїм виборцям про те, що він отримав якийсь результат, привезе хоча б якийсь нейтральний результат для Росії, то візит Ердогана до Москви свідчить про те, що цей візит буде виключно вигідний для Туреччини. Цей візит буде безрезультативний для Росії. Ну, Ердоган дуже вмілий гравець, дуже талановитий політик, і він використовує будь-яку позицію послаблення сусіда, страхи сусіда в дуже складних комбінаціях. Тому цілком очевидно, що якщо буде зернова угода, то вона не лише посилить позиції Ердогана як регіонального лідера, а буде також економічно дуже вигідна для Туреччини. Тобто, а якщо не буде зернова угода, чому ви могли б трішки роз'яснити механіку, чому приїзд Ердогана – це не допомога Росії, а навпаки виграш Туреччини? Зараз говорити поки що складно, тому що ті формати зернової угоди без участі України, про які зараз багато говорять, це лише припущення, це лише якісь певні базові сценарії, які запущені, які ми не можемо зрозуміти і побачити без деталізації. Але знову ж таки, не забувайте, що в ці дні відбувається візит турецьких високопосадовців в Україну, і очевидно буде розглядатись формат доєднання України до цих угод, інший формат зернових угод без участі Росії. Розумієте, це йдеться не про одну угоду, це великий комплекс певних логістичних шляхів за участі України, без участі Росії. Тому звести це до єдиного ми не можемо. І говорити мовою такого просто моделювання заради моделювання також не хочеться. Це все ми побачимо лише після результатів зустрічі. Але всі питання, які були пов'язані з зерновою угодою впродовж останнього року, більше ніж останній рік, вони завжди були виграшні для Туреччини. Навіть згадайте, коли восени 2022 року Росія займала позицію, грюкала дверима і говорили про те, що ми будемо виходити з зернової угоди. Зернова угода, механізм продовжував рухатись без них. Але в Москві, очевидно, будуть вирішуватись не лише питання зерна, також питання енергоносіїв. Ердоган уже анонсував про те, що Туреччина готова стати газовим хабом. Можливо, низка інших питань. Але ще раз наголошую, оскільки це буде візит Ердогана в Москву, очевидно, що він для російського лідера відбудеться під знаком нуль, або, можливо, навіть під знаком, швидше за все, під знаком мінусу.
Пане Олексію, якщо підбити підсумки, але ми поговоримо тепер виключно в контексті України, а чи вигідна нам тепер зернова угода і поновлення її, якщо Російська Федерація постійно нас шантажує? Вона декілька разів заявляла перед тим, як вийти, про те, що вона ось покине її. Про те, що Російська Федерація порушує абсолютно усі закони і зведення війни. Те, що це піратство в Чорному морі, так це абсолютно без обговорень навіть. Нам це потрібно Україні? Нам це вигідно, в будь-якому разі вигідно, тому що інших дешевших шляхів транспортування зерна на сьогодні просто не існує. І в майбутньому також не буде існувати. Тому для нас це вигідно. І нам важливе не просто дотримання зернової угоди, а її розширення на інші товари. Це вигідно в економічному плані для України. Це вигідно як демонстрація нашого впливу. Це вигідно в 10 інших форматах. Тому, відповідно, за це боремося не лише ми, а за це також і борються наші союзники, які, до речі, на Ердогана також мають вплив. Вони вміють з ним працювати. Почули вас. Дуже вам дякуємо за вашу точку зору і за те, що знайшли час і поділилися нею. Олексій Кошель, політолог, голова Комітету виборців України.